У Тернополі проходить чемпіонат України з шашок 64 серед спортсменів з вадами слуху та мови. На відкритті цих інтелектуальних змагань побувала Анжела Шова. Безперечно, шашки – гра для людей з аналітичним мисленням, інтелектом та здоровим азартом. Серед людей з обмеженими фізичними можливостями таких чимало. Попри проблеми зі здоров'ям, ті чи інші життєві труднощі, вони знаходять час для улюбленої гри. До слова, на чемпіонат України шашок до Тернополя приїхала рекордна кількість спортсменів з 12 регіонів. Серед них кандидати та майстри спорту, за плечима яких багато перемог та нагород. Такі поважні спортивні змагання у нашому краї відбуваються вперше, тож і відповідальність чимала. Привітати учасників чемпіонату України шашок прийшли представники обласної державної адміністрації, спортивних управлінь та товариств. Чемпіонат України, який цьогоріч проходить у Тернополі, піднімає спортивний престиж нашої області. Що цікаво, попри шалений розвиток різних видів спорту у наш час, шашки стають усе популярнішими. Є майстри спорту, кандидати в майстри спорту, перворозрядники. Суддівська бригада дуже, три чоловіка національної категорії. Це вже великий ранг наших змагань. Думаю, що наші спортсмени також проявляться і будуть десь теж в середині, в призовах, я так надіюсь. До слова, серед людей з обмеженими фізичними можливостями, які проживають на Тернопільщині, є багато призерів, чемпіонів з різних видів спорту. Заняття фізкультурою допомагають їм у житті долати труднощі, а часом і байдужість з боку оточуючих. Втім, ці люди ніколи не скаржаться, вони просто перемагають. Серед учасників цьогорічного чемпіонату, які приїхали до Тернополя, шашкісти різного віку з різним спортивним стажем. Ось, наприклад, Юрій Верещак, майстер спорту України шашок серед інвалідів з вадами слуху, чемпіон Європи. Захопився цим видом спорту майже 70 років тому. Він знає усіх видатних спортсменів, каже, побував майже у всіх містах України і дуже мріяв відвідати Тернопіль. Була його мрія попасти в Тернопільську область. Тому що він був у всіх українських містах, і залишилося одне місто Тернопіль, ще його мрії, щоб він мріяв попасти. В Тернополі перший раз. Повезло йому. Мрія здійснилася його. Дуже радий, що люди добрі, гостеприємно, тепло прийняли його. Клуб нормальний, шикарний клуб. Поміж змаганнями учасників чемпіонату України шашок чекає знайомство з нашим сонячним краєм, його історією, людьми. Це буде цікавий досвід, позитивні враження і, звісно, головна інтрига – ім'я переможця, яке ми дізнаємося уже незабаром.